Я Дмитро Тузов, і зараз непроста така розмова, мабуть, буде тема. Тема, тому що розмовляти я буду із своїм колегою, але тема справді дуже непроста і тяжка. Я не знаю, чи воліли б ви поспілкуватися з російськими полоненими. Та от так, подивитись в очі, що називається, запитати, слухай, ну і як, ну і що, і як ти дійшов до такого життя, що фактично пішов вбивати людей. Ну от ми все розуміємо, тоталітарна система, примушують і все таке інше. Знаєте, я раніше свого часу не розумів, як німці стріляли в німців, які намагались перелізти Берлінську стіну, і навіть я з ними на цю тему розмовляв, вони мене запитали, кажуть, ну а то уяви собі цю систему, яка тисла на кожного бійця. Я кажу, ну слухайте, ну завжди ж можна промахнутись, та? Поруч вистрілити. Ну, в даній ситуації це точно не проходить, і дивлячись на ті звірства, які роблять росіяни в Україні, ми, на жаль, продовжуємо дивуватися. Любомир Ференс з нами на зв'язку, журналіст і телеведучий проєкту «Львів Медіа», а також радник голови Львівської обласної військової адміністрації. Любомира, я тебе вітаю. Вітаю, Дмитро, добрий вечір усім радіослухачам. Розкажи, будь ласка, з кількома російськими військовополоненими тобі вдалося поспілкуватися? Ну там, якщо ділити, то, грубо кажучи, ми починали розмовляти із тими, що є українцями, і вони родом із так званої ЛНР і ДНР, ну, близько десятка ми порозмовляли, тому що ще тоді в таборі на Західній Україні росіян не було, а вже десь близько 2 місяців ми спілкуємося з росіянами. Я думаю, що десь вже 15 інтерв'ю є, чи 20 інтерв'ю. І я думаю, що ми не зупиняємося, ми будемо їх далі писати. І тому, кого цікавить ця тема, ну, побагато цікавого можна почути. Ютуб-канал «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки і можете навіть питати, що вас цікавить. Ну, в більшості випадків я коментарі перечитую. Наприклад, коли люди щось хочуть почути, то коли я приїжджаю до них, то на місці їх запитую. Це правильно. Правильно. А ми зараз розділимо, якщо ти не проти. Ми окремо поговоримо, власне, про росіян, які прийшли із зброєю в Україну вбивати українців і нищити українську державу. Вони цього і не приховують. І про тих, хто були нашими громадянами і теж підняли руку на Україну. Почнемо з росіян, так? А наскільки щирими вони були, якщо взагалі це можна так сказати, розуміючи, що вони перебувають в полоні? Ну, це важко сказати, наскільки щирими, тому що от зі всіх інтерв'ю, які до сьогодні записані, то ніхто не сказав, що він там умовно він стріляв чи воював, так? От вони виконували якусь там ефемерне завдання. От буквально півгодини тому вийшло інтерв'ю із Башкіром. Він керівник, ну тобто він командир екіпажу танку. Сам, і, наприклад, ну, в нього пояснення, от він зайшов в Україну місяць тому, і фактично на харківському напрямку він потрапив у полон. І, наприклад, у мене стояла задача переїхати звідти туди. Ну, тобто я кажу, ну, відремонтувати танк. Я кажу, ну як на сусідній території ти ремонтуєш танк? Ну я ж тепер тут зрозумів, мовляв, що війна. Я думаю, що багато речей, які вони говорять, не є достатньо щирими. Там я зустрічаю коментарів дуже багатьох росіян, що, мовляв, вони це говорять під тиском, що там, вибач за порівняння, що ми там десь їм пхаємо паяльник чи ще щось. Але ну такого немає, щоб ти розумів, наскільки більш-менш не з хороші умови. От ми умовно там приїжджаємо вранці, так, і там і керівництво табору говорить, Любомир, в них обід, і ми робимо паузу, і вони йдуть на обід. Над ними ніхто не знущається, ні нічого. Це важливий чинник, Любомире, важливий. Та навіть те, як виглядають особи. Ми бачили, в якому стані повернулося з полону захисники Маріуполя і бійці Азову. Та я би порівняв би цей стан для багатьох із них. Це як люди, яких випустили з концтабору Бухенвальд. А в якому стані фізичному, на твою думку, звісно, ти їх бачив, ти з ними спілкувався, російські військовополонені? Вони в нормальних умовах перебувають. Наприклад, ті, хто поранені, вони перебувають у, як би це назвати, я навіть не знаю, це називали лазаретом, тобто вони окремо перебувають, тому що там є з пораненнями, в них є лікар, за ними дивляться, там, якщо потрібно перев'язати, їх перев'язують. Наприклад,
Знову ж таки, коли ви перевезли азовців до Туреччини, так, і вийшли перші фотографії, і там говорили, що вони втратили 40-60 кілограмів. І я коли запитався, от російських військовополонених, вони спочатку, ну, це одне питання було, вони не могли зрозуміти, що я маю на увазі, і вони кажуть, що мінус 60 кілограмів, що наші мали. Я кажу, так, ну, то вони достатньо були здивовані, і, ну, в них єдина така відмазка, що, мовляв, вони не можуть коментувати дії російського керівництва. І коли ми говоримо про росіян, я повернуся трохи до початку твого питання, наприклад, є офіцерський склад і є, грубо кажучи, там нижчий офіцерський склад, чи там рядові, чи інші там солдати, так, чи прапорчик, наприклад, він цей самий керівник, командир екіпажу танку. То, наприклад, є дуже велика різниця. Ти коли говориш із, я думаю, що завтра ми випустимо інтерв'ю із підполковником російської армії, то це разюча різниця, велика достатньо, між тим, що як себе поводять рядові, і так, як себе поводять офіцери. Офіцери є набагато ушліші, так? І, грубо кажучи, от я йому даю запитання, які цілі ставилися, і він говорить, я трохи проанонсую цю розмову, і він говорить, що він мав перевезти груз. Який груз? Він так і не відповів мені. Тобто він не хотів цього сказати, вони більш є закритіші, так, в лапках матьоріші, так, якщо брати так на жаргоні. І ще, наприклад, там попадалися добровольці. Ми там, от, і кого цікавить, він може подивитися на добровольця. Ну, там рівень достатньо є низький. Він з Сибірі, з Кемеровської області. Він прямо говорить, що приїхав там подивитися на Третю світову війну. Так, і там ці штами, там нацизм, і п'ятий, і десятий. Він це, ну, він не може цього пояснити, але, кажучи, він його нам пхає. Та й все. І, ну, ми стараємося з ними поговорити, ну, грубо кажучи, на ці речі, через які, мовляв, вони тут йшли. Ну, ніхто не може, грубо кажучи, інтелектуально пояснити, що таке денацифікація, що таке демілітаризація. Вони, більшість з них не знають, що таке фашизм, нацизм, де він народився, з якими ідеями, і п'ятий, і десятий. От якось така ситуація. Любомире, ми зараз з тобою виконуємо соціальну функцію. Та? Я, коли були бої на Київщині, я звертався до людей, по хатам, у яких пряталися, ховалися ці російські солдати, які тікали після того, коли бронетехніку було спалено, щоб у них в хатах працювало радіо, щоб вони чули ці заклики. Руський солдат, здавайся. Здавайся. Єдинственний спосіб остатися живим і спасти свою шкуру. В Україні Україна не Росія, здесь не іздіваються з пленних. Ситуація зараз на півдні України така, що там є підрозділи, які не знають, як це зробити, і нехай шукають способи зберегти собі життя. Любомире, ось ці інтерв'ю, вони були добровільними, та полонені могли відмовитися, чи вони добровільно? Яка мотивація українському журналісту розповідати про те, що вони робили в Україні? Звісно, всі інтерв'ю є добровільними. Ти сам розумієш, що Україна, вона, ну, вона є підписантом Женевських конвенцій. І, ну, вона їх виконує, на відміну від росіян. І перед кожним записом я ставлю стандартних два запитання, чи інтерв'ю дається добровільно, і чи є згода зі сторони військовополоненого викладати в соцмережах чи на Ютубі. Якщо вони кажуть, наприклад, в мене були випадки, коли хтось сказав, я готовий говорити і записуватися на камеру, але не готовий, щоб це було викладено, наприклад, в соцмережі. Ну, і ми розуміли, ну, ми не можемо порушити того, що вони хочуть, за великим рахунком. Звісно, ми там могли обманом це все поставити, але, ну, ми дотримуємося якби слова свого і певного законодавства. І друге, ну, для мене особисто, для чого це робити українському журналісту? Це скоріше, я їжджу це робити і показувати і для українців, і для росіян. Нас дивляться достатньо багато росіян. Абсурд цього всього, що роблять росіяни. Це, ну, це легко сказати слово абсурд, так? Ці всі жахіття, які вони творять, і що вони пояснюють на інтерв'ю. Я не знав, ну, відімо, це так, ну, виходить так. От, до речі, слово, коли я підвожу до якоїсь відповіді, так, логічно, своїми запитаннями, то в них дуже часто є слово, ну, виходить так. Це так виглядає, Дмитре, розумієш, от там поступово, це крок за кроком, степ бай степ, як говорять в англійській мові. Я їх підвожу до якогось висновку, та, і от вони так на тебе дивляться, і, грубо кажучи, разом з ними я складаю якийсь такий великий пазл, так, в одне єдине.
Чи вдається мені їх переконати, я щиро скажу, не знаю. Любомире, а от цікаво, про керівництво Росії, про Путіна, вони щось говорять, чи вони бояться про це говорити? В більшості випадків вони бояться. Я тобі більше скажу, наприклад, в нас було інтерв'ю, вони бояться про це говорити. І, наприклад, в нас було інтерв'ю, воно найбільше фактично набрало, це 20-річний розгвардієць, який втратив тут ноги. І на нас в коментарях вийшла його вчителька, він з посілка Нова Ігірма, це Іркутська область, це десь взагалі під Монголією. На нас вийшла вчителька, ми з нею сконтактувались за великим рахунком, бо вона хотіла з ним, мовляв, поговорити. Ми з нею розмовляли, і вона каже, вона сама росіянка, але вона вже виїхала з Росії 3 роки тому, і вона каже, що вона досі перебуває там, наприклад, в яких вони, я не знаю, що в них це означає, там якісь сімейні чати, дружні чати, і вона коли скинула це інтерв'ю, яка, і типу з таким посилом, мовляв, дивіться, який жах твориться, то навіть ті самі росіяни, які переглядали це інтерв'ю, то вони її видалили з того чату, і, ну, тобто, путіністи, вона нам це відкрито говорила. А щоб там солдати, наприклад, грубо кажучи, якось жорстко навалювали там на Путіна і на керівництво, ну, такого немає. Ну, я більше тобі скажу, наприклад, там я якось зажартував і кажу, от перших ваших обміняли, і вони говорили, що на камеру їх там питали і мучили, та я кажу, ви ж то саме, скоріш за все, будете говорити, умовно, коли вас обміняють, що, мовляв, там Любомир піддавав вас питкам, і вони так, ну, з посміхом, так, ну, хто його знає, як буде, може, де буде так же само. Ну, і ми так посміялися, грубо кажучи. Я ж розумію, що вони, коли повернуться в Росію, скоріш за все, вони скажуть все, що там на них натиснуть, і вони будуть говорити те, що їм скажуть. А у них є шанс повернутися в Росію? Та? Тобто, от чого вони хочуть? Вони хочуть, щоб їх обміняли, чи є ті, хто хотіли б залишитись в Україні або переїхати в якісь інші країни? Ну, дивись, ти ж розумієш, наприклад, тут треба розділяти, наприклад, військовополонених, так, вони, ну, тобто це держзрада і колаборантство. Є українці там з ДНР, ЛНР, так званої. І я їх прямо запитувався в цих інтерв'ю, чи ви готові понести покарання за колаборантство і за держзраду і залишитися в Україні. Ніхто не захотів залишатися, тобто вони готові повернутися на непідконтрольні території, а росіяни 100% хочуть бути обміненими і повернутися до Росії. Але з того, що я розумію, є одна велика проблема, наприклад, там так званий омбудсмен. Вона завжди там заявляє, що, мовляв, українська сторона не хоче обмінювати з так званої ДНР, ЛНР, але з того, що я роблю висновок, це все неправда. Вони просто їх не хочуть брати. А, сама російська сторона не хоче брати. Так, так. Слухай, ну, і я був учасником дискусії про те, як поводитися з полоненими, і що, мовляв, треба якось блюрити їхнє обличчя. Я тобі скажу одразу, що я був категорично проти і пояснив свою позицію. Ну, мені розповідали там про певні статті Женевської конвенції, там що можуть бути якісь протести і все таке інше. І на що я казав, слухайте, нам зараз країну треба рятувати. І потрібно, щоб в Росії бачили, що це конкретні особи, та, щоб реагували їхні родичі, там, сусіди, ті, хто їх знають. Про вчительку ти зараз розповів. Який резонанс це викликає в Росії з того, що ти отримуєш ось ці відповіді? Та от наскільки це насправді може вплинути на те, щоб люди, яких зараз намагаються могілізувати, щоб вони все-таки намагалися уникнути цього? Ну, ми для цього робимо це інтерв'ю. От там останні, передостанні два, які вийшли, то я ж сказав, один 20-річний, він втратив 2 кінцівки, і ще один був, йому попалило очі, він був водієм Уралу, ну, тобто він нічого не бачить, аж зараз трохи почало пробиватися світло, він відчуває якби важкість дивитися на нього. І я от дивлюся, як реагують росіяни в коментарях, так, коли дивляться. Ну, дехто там мене називає там клятим нацистом і так далі, що передбачувано, там, що шклянку води треба було йому дати, чи ще щось. Але є коментарі, які говорять, що, мовляв, я там мучу когось, чи ще щось, але їх є дуже мало. Ну, тобто, більшість із них переживає, якби, такий шок, і я сподіваюся, що, ну, це дасть якісь свої певні результати, і вони дуже добре будуть думати, що робити, коли заходитимуть в Україну. І більше того скажу, зараз ми почали робити також англійські субтитри
для цих інтерв'ю, щоб західна аудиторія бачила той весь жах і це все, що говорять росіяни. Це також важливо, щоб західний світ це знав. Ну, сукупний фактор працює. Ми ж бачили це на кордонах Грузії та і в інших країн, куди ще можна було втікти від російської мобілізації. Тепер ми поговоримо про тих, кого ми раніше, мабуть, братушками вважали. Та? Ми жили в одній країні, у нас паспорти були одні. Ми один хліб їли, ми, слухайте, ми за одну збірну вболівали. Я пам'ятаю Донецьк зразка 2012 року, він був весь синьо-жовтий, весь. За збірну України просто хвиля була. І що, от як вони? Вони в очі взагалі дивляться, ті, хто воюють за ці лиденери? До цього часу, якщо взяти, то більшість із них – це просто люмпенізоване населення. Так? І в мене таке враження, ми говорили з Сергієм Івановим, ми зробили так званий постпродакшн цього всього, і просто щоб він подивився, тому що він сам з Луганська. І я просив його прокоментувати, що це за люди і чому вони так думають. І він каже, що це як людина, яка жила до 2014 року, що там йшла така впевнена політика люмпенізації. Так, в них, як би це коректніше сказати, рівень розвитку є достатньо низьким, так, і багато речей вони не можуть пояснити. А ти коректно сказав, у тебе вийшло. Коректно, так? Ну, наприклад, коли ми говоримо, от ти говориш з людиною і його запитуєш, що, грубо кажучи, що тебе там не влаштовувало там до 2014 року, тому що я з ними цю ситуацію відмотую, і коли, ну, там людина, вона десь працювала на великому автосервісі, отримувала умовно за української влади 2-2,5 тисячі доларів, а зараз там вона якихось умовних 300 чи 400. І ти його питаєш, ну, тебе це влаштовує? Ну, все-таки ми ж на логічні речі якісь приходимо, навіть матеріальні, так? Я вже не говорю там про якісь ідеологічні. Він каже, ну, що, ну, хорошо, ну, типа, нормально жити. І ти такий сидиш, і далі, як журналіст, ти не знаєш, як продовжувати цю розмову. Де 2 чи 2,5 тисячі доларів за України і 300 за так званої линери-денери. Коли ми говоримо про якісь там, ну, чи ви цікавилися, чи ви виходили, чи ви були проти, частина з них говорить, ну, от всі йшли, і я йшов. Чого йшли, я не знаю. У нас там дуже достатньо сильно показове інтерв'ю було, що мене також вразило. У них от керівництво, я забув, де він працював. А, водоканал, здається, десь в Луганську чи в Донецьку. І щоб ти виявляв, ну, тобто, люди настільки не мислячи, що ще була революція гідності, Майдан йшов, а їхнє тодішнє керівництво з них знімало гроші з їхніх зарплат, щоб і ніби вони здавали на відновлення Майдану. Я кажу, о, стоп, це січень місяць, яке відновлення Майдану? І вони такі сидять і на тебе дивляться зі шкляними очами. Я думаю, що я пояснив трохи, ну, рівень цих людей, що вони думають. Що просять, щоб ти допоміг зв'язатися з їхніми рідними, там поговорити по телефону, ще якимось чином? Дивись, ну, ти розумієш, що я не маю таких повноважень, що, мовляв, я через, ну, тобто через мене з ними можуть зв'язатися, так умовно. Там був росіянин, він служив на Курілах, і, наприклад, він потрапив в полон, і його сестра його побачила. І вона написала, що це мій брат. Ми з ними старалися, тобто ми хочемо робити кроки далі, так? Ми хочемо з ними говорити, ну, щоб вони дали інтерв'ю. Поки що то трохи важко, якби, рухається в цьому напрямку. Але все-таки, якщо з ними хтось виходить, з нами хтось виходить на контакт, то ми стараємося продовжити розмову і це все публікувати, щоб, якби, росіяни і українці бачили, що є. Тобто ми робимо кроки в тому напрямку, поки що, ну, якось туговато це йде. Все-таки вони мають статус військовополоненого, я журналіст, і якийсь вплив, ну, тобто, навіть якщо би я хотів це показувати, то все-таки є певні обмеження. Любомире, можна побажання від мене, як від глядача, так? Я буду дивитися ці матеріали, я ще не бачив, але я буду дивитися, і просто від мене побажання. Візьми, будь ласка, можливо, ви це робите, до речі, візьми, будь ласка, планшет і покажи їм злочини російської армії. І фіксуйте, будь ласка, їхні емоції, їхні очі, так? І коментарі, от просте питання, навіщо? Навіщо? Можливо, ви ставите це питання, вони відповідають на нього чи ні? Ну, дивись, там трохи є, наприклад, ми цього поки що не робимо, наприклад, там я декому показував, там і фотографії азовців, в якому стані, руки, ноги, як вони приїжджають, ці хлопці. Але
Що є цікаво, так? От я просто, мені час від часу пишуть росіяни в особисті на Фейсбуці, які нас дивляться, що я помітив, так? Я думаю, що це наше трохи недопрацювання як журналістів. От ми, я часто як журналіст згадую, ну, ви, наприклад, не чули про події там в Ірпіні, в Бучі, наприклад, чи в Ізюмі, братські могили, вбивства. Любомире, маємо так, завершувати, тому дуже мирного, коротко. Да, мирного. І вони мене просять, самі росіяни, які дивляться наш Ютуб, вони просять пояснювати, що таке Буча, що таке Маріуполь, тому що там є повний інформаційний вакуум. Хто хоче трохи більше дізнатися, хвилинка реклами, Львів Медіа, Ютуб, дивіться нас, коментуйте і підтримуйте. Дякую дуже, дякую за ту роботу, яку ви робите. Любомир Ференс, журналіст, телеведучий проєкту «Львів Медіа» і радник голови Львівської обласної військової адміністрації, з нами щойно був на зв'язку. Отже, дивимося, аналізуємо і приймаємо рішення. З вами був Дмитро Тузов, слава Україні! Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.